Віктор Вовк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні громадяни, протягом кількох років Радикальна партія домагалася законодавчого врегулювання питань, спрямованих на реалізацію міжнародно-правової відповідальності Росії за збройну агресію проти України. Очікуючи підтримки від міжнародної спільноти, зокрема санкцій проти Росії, Україна має виконати власне домашнє завдання, обрахувати нанесені нам Росією збитки і шкоду та сформувати консолідовану претензію до держави-агресора. Нагадаю, що Радянський Союз почав готувати претензію до Німеччини ще у 42-му році, задовго до перемоги. Більше року тому Верховна Рада в законі про деокупацію Донбасу та в окремій постанові, ініційованій Олегом Ляшком, передбачила утворення спеціального міжвідомчого органу з метою підготовки консолідованої претензії України до Росії. Адже самотужки реалізувати це надзавдання не зміг би жоден існуючий орган влади. Уряд мав без зволікання перейти до реалізації цього завдання на практиці. Абсолютно ненормально, що за 5 років війни українська держава так і не здійснила роботи з обрахунки обсягу нанесених нам збитків, без чого неможливо пред'явити претензію агресору та в повній мірі задіяти міжнародно-правові механізми відповідальності Росії. Однак Кабінет міністрів протягом усього минулого року практично ігнорував це питання і не виконував ні законів, ні постанови Верховної Ради. Лише в кінці минулого року уряд ухвалив постанову, якою насправді повністю вихолостив усю суть цього фундаментального завдання. Замість створення дієвого органу влади зі спеціальним статусом, який би здійснив масштабну і складну роботу з обрахунку нанесених збитків та підготовки консолідованої претензії України до держави-агресора, уряд сформував аморфну міжвідомчу комісію з консультативно-дорадчим статусом, без належних повноважень і механізмів роботи. Тож Кабінет міністрів України діяв всупереч духу і букви закону і постанови парламенту та створив, очевидно, непрацездатний орган, неспроможний виконати поставлені завдання. Інакше, як злочинна недбалість та саботаж з боку влади, це розцінити неможливо. З огляду на надзвичайне значення цього питання для захисту надважливих національних інтересів країни, Радикальна партія Олега Ляшка вимагає від влади невідкладно виконати закон і постанову парламенту та створити дієвий орган влади з належними повноваженнями і механізмами роботи для обрахунку нанесених Росією збитків та підготовки консолідованої претензії України до Росії як держави-агресора. Зволікати і далі з цим неприпустимо. Дякую. Дякую.